Нами задокументовано ряд фактів, коли суддя пропонував представникам сторін судочинства заплатити йому за швидкий розгляд справ та задоволення позивних вимог. Окремим юристам суддя навіть пропонував налагодити співпрацю на постійній основі. На даний час суддю затримано в порядку статті 208 КПК України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.